Escarve galindo, linha com bola de se unir. Descarge, escarge galindo, linha com bola de se unir. E a coisa estranha, coisa brava e pescanca. Серце безмежну радість. Це свято оновлення і відродження природи. Його відчувають і по-своєму переживають дорослі і діти, тварини і рослини та все живе на землі. Коли приходить весна, кожному з нас здається, що народжується на світ знову, що вона особлива і набагато краща, ніж попередня. Тож нехай буде весна! Нехай для нас вона стане неповторною, радісною, щасливою. Нехай дарує нам красу і визвеличує найкращі почуття. Відкриває наші серця назустріч сонцю, теплу і добру. Дуже красна! І стихло на плеї
Чи бував же ти в нашій садку, чи видав же ти, як мак росте, ось так та. Чи бував же ти в нашій садку, чи видав?